Бельгійці свою готовність вкладати кошти у розвиток інфраструктури України на зустрічі ініційованій Федерації футболу висловили кілька інвестиційних компаній з цього Європейського королівства. Бельгійці впевнені, що Україна сама може впоратися з організацією Чемпіонату Європи. Вони лише допомагатимуть фінансами і досвідом, який залишився від спільно проведеного з Нідерландами Євро-2000. Досвід цей підказує бельгійцям, що найскладнішим завданням для української сторони буде забезпечення транспорту та розваг для іноземних фанів. Керівники ФФУ радіють допомозі таких потужних помічників. Сьогодні країни, такі як Бельгія, Голландія, Іспанія, Германія, Франція, Італія, в тому числі, кстати, хто був нашими суперниками в марафоні за право отримати Євро-2012, пропонують нам свою допомогу. Мадридська зграя королівськими